Двоє загинуло та ще двоє у лікарні. Такі наслідки ДТП, що сталося вночі на Січеславській набережні у Дніпропетровську. Водій не впорався з керуванням та врізався у дерево. Деталі страшної аварії у сюжеті Ольги Сидоренко. О пів на 12 ночі автомобіль Nissan Максима рухався по Січеславській набережній з боку річпорту. В районі пам'ятника афганцям на перехресті набережної та вулиці Воскресенської водій не впорався з керуванням та влетів у дерево. На цих кадрах наслідки страшної ДТП. Це зафільмували журналісти, котрі працювали на місці аварії. В автівці їхало четверо людей. Двоє з них – дівчата-студентки. Одна навчалася на фізико-технічному факультеті ДНУ. Дві дівчинки, приблизно 92-го року народження, скончались на місці. Двоє молодих людей, доставлені в лікарню, в критичному стані, знаходяться в неконтактному стані. Постраждалі наразі у лікарні Мечникова. Обидва у дуже важкому стані. Одному хлопцю 23, іншому 24 роки. Обоє черепно-мозгові травми, гематоми в головному мозку. Наші нейрохірурги ургентні взяли їх на операцію, прооперировані. В настоящее время оба находятся в реанимационных отделениях. Ну, крайне тяжелое состояние. Один в комі. Водій не впорався із керуванням через мокрий асфальт. Це припущення користувачів інтернет-мереж. А ще вони сперечаються через інформацію, що водій та пасажири начебто були нетверезі. Кто им доктор, что видя бухового водилу, согласились сесть к нему в машину? Уважаемые комментирующие, с чего вы взяли, что они были пьяными? Ребята возвращались с работы, водитель всегда очень внимателен на дороге. Лично знаю их, спешили с работы домой. Парням скорейшего выздоровления, а родителям девочек держаться, так как они были одни у родителей. У постраждалых взяли кровь, чтобы проверить на алкоголь. Чекают результатов. Запах алкоголя не слышно было. А по анализам скажу позже. З якою швидкістю рухався водій та чому не впорався із керуванням? Відповіді на ці запитання зараз шукають правоохоронці. Ольга Сидоренко, Валерій Галушка. Деталі.